Погнали. Короче, веслуємо ми на цьому, як воно? Червона угодка. Та я за рулем. Але задом. Та я за рулем. Неважно, гриби куди попали, то єдно якоюсь стороною. Короче, дивимося. Раз. Замочек. Раз. Рекусіни. Вот ми, короче, веслуємо. Та я гриби. Та тихо будь. Замок є ззаду. Все, да, але ми грибем, та я гриби. Але я не твою стороною. Та ти єдно гриби в якусь хоч сторону. Дивися, ми пливемо, йомо. Подивимося достопримічательності. Тарас, як уже. Я мушу прихилитися. Тарас, блін. Виключай то відео. Я. А та я далі веслую. Та я веслую. Так, тепер я йду веслувати. Тримай. Знімай зараз, пацан. Зараз будем. Давай, тримай. Рекорди бити. Опа, понеслась. Понеслась. Ой, це ожидіть, у мене вже спина мокра. Та чекай. Чекай. Розвертатися треба. Одним, бачите, як розвертаюся, то одним. Оп, а тепер двома. А тепер нарівняв. У мене коліно вже мокре. Нарівняв. І пішов. Тарас, не бризкай водою. Серйозно, приложимося і пливемо. А тепер тільки знімаємо. Достопримічательності. Дивись, де ми пропливли. Ну. Фос. Ти скажеш з долини, що я не вмію на лодці плавати. Щоб мене не бачив. І то при тому, що в мене спина мокра вже від нього. У тебе зараз ще буде не тільки спина мокра. Ха-ха, це не бризка. Все. Одним-одним, а тепер тачку розвертаємося і знімаємо замок червоним водом. Ну, пусти, хоч апаратуру. Ти годину контролюєш? А. От ми пливемо на лодочці собі ставимо. Дай мені друге весло. Витягнути. А витає, ти сонце там світить. Ми все одно якусь можемо мелодію налажимо. Лготка то є замик ласки. А, мусиш подясно хвалити. Але страшна ласка, де ж та моя ласка. Та ладно, на тобі, знімай. А я туди грибу. Зараз погреби. Гриби. Тримай. Покажемо екстра клас рибакам. Рибачкам. Яка година? Оп, занесло. Вітер. Тарас! А що ти робиш? Або ми не спливемо не туди. Ну, нащо так воду? Ну, чекай, тихо, тихо. До глибки має йти. Тихо, тихо. Ти що, дочка рибака чи що? Я дочка веслувальника. Замок знімає, не мене. А ти це тичка мені мішає. Так зложи її. У себе засилхуй.
Далі в небо дивишся. Так, зробимо розворот 360, щоб було всім видно, де ми є. Видно? Тарас! Та я на ізмені, зараз будемо плисти в другу сторону. Прочі. Щоб ти сюди. Оп! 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 Ні, так, не цікаво. А ну дай. Первій животі грибок. Але щось не туди. Одною, одною. Та ми розвертаємося, чи ти просто... Я тебе хочу розвернути, я хочу сплити. До забуду. Тарас! Сядь! Зробимо шторм. Тарас, ну що ти робиш? Тарас! Панічне лице Таїси. Тарас, ми зараз веслом угрію. Ладно. Погнали. Хитрак. Добре, що вмію плавати тут. Але тут всі сміються про те, що тут манжелка гребе, а... А я камераман. Що, закінчує мене? Закінчує. Дай трохи посидіти в клібах.